МОЗ звітує про рекордне число вакцинованих за добу, але у деяких регіонах процес добряче гальмує. Кібератака на транспортну мережу Нью-Йорка. Хакери зламали систему контролю метро та залізниці. Недорогий та екологічно чистий засіб пересування. Сьогодні у світі відзначають День велосипеда. Новини на Інтрі. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Верховна Рада засудила дії білоруської влади щодо примусової посадки літака компанії Ryanair у Мінську. Відповідний проєкт постанови підтримали 280 депутатів. Парламент закликає режим Лукашенка негайно звільнити опозиціонера Романа Протасевича і всіх політичних в'язнів, зупинити свавілля і тортури. Крім того, Рада повністю підтримує урядову заборону на виконання авіаперевезень між Україною і Білоруссю та повітряні санкції щодо білоруських авіакомпаній. Ми всі стикнулися з прямим проявом акту державного тероризму. Коли журналіста, блогера, молодого хлопця, який бореться за вільну Білорусь від тоталітаризму, і за нього сажається пасажирський літак, і його арештовують і катують в буцегарнях білоруського лукашенківського режиму. І безумовно, я хотів би сказати, що коли лунають голоси про те, що ми, мовляв, дивіться, відштовхуємо в такий спосіб Лукашенка ближче до Путіна, це не ми відштовхуємо і не світ відштовхує. Він сам себе давно заштовхує в лапи Путіна. Тому що заради того, щоб залишитися при владі, він готовий вбивати, знищувати, розстрілювати власних громадян. Він не дає можливості ні вільних виборів, ні свободи слова, ні вільної думки. Тому ми мусимо бути в першу чергу солідарними з народом Білорусі, а не з режимом Лукашенка. Нагадаю, нині повітряний простір для Білавіа закрили понад 20 європейських країн, а 20 червня у ЄС мають офіційно оголосити про санкції щодо Білорусі через затримання Протасевича. До цієї дати буде затверджено перелік фізичних і юридичних осіб, які потраплять до чорного списку. Нагадаю, колишнього головного редактора опозиційного ресурсу «Нєхта» Романа Протасевича заарештували після вимушеної посадки літака Ryanair у Мінську 23 травня. Опозиціонера звинувачують у тероризмі і загрожує смертна кара. В Україні минулої доби понад 2000 інфікувань коронавірусом, вилікувалися майже 10 тисяч людей, ушпиталили близько тисячі, померли 102 пацієнти. Найбільше нових заражень у Київській, Запорізькій, Дніпропетровській та Львівській областях та у столиці. Напередодні проти ковіду вакцинувалися 34 тисячі охочих. Цей показник найвищий від початку кампанії. Загалом щеплення зробили 1 214 000 українців. Попри оптимістичні обіцянки МОЗу вакцинувати до кінця року усіх охочих, у деяких регіонах процес добряче гальмує, зокрема у Самбірському районі на Львівщині. Востаннє там проводили щеплення перед Великоднем. Чому так? Дізнавалася Христина Гашенко. 29 квітня тоді в Самбірській поліклініці робили щеплення проти ковіду. Після того жодної вакцини медики не отримали, лише списки. Охочих щепитися тут кілька сотень. Наразі в нас є 340 осіб, які бажають защепитися. Із них є 236 осіб старше 60 років. У списку на вакцинацію і 78-річний пенсіонер Павло Богомаз. У черзі на щеплення чоловік вже понад 3 місяці. Зле, дуже зле, дуже зле. Ну, бачите, дадуть, скільки дають там, по 5 тисяч чи скільки привозять, то в область розділити, а до нас не доходить, розумієте? Вроді говорили, що будуть старше за 60 вже вакцинувати, от. Ну, поки не визивають. Трохи краща ситуація у місцевій центральній районній лікарні, кажуть медики. Востаннє вакцину тут отримали на початку травня. Тоді щепили 750 людей. В основній масі в нас були військові, які служать в зоні. Ті, що йдуть на ротацію, ми обслуговували вчителів, які йдуть на ЗНО. І також в нас десь були, добиралися медики і були маломобільні групи населення. Загалом у районі, де проживає 224 тисячі населення, провакцинували трохи більше як 1000 людей. Ми вважаємо, що коли в Україні відсоток вакцинованих людей
більше 3%, а в нашому районі менше 0,5%, то це яким чином відбувається несправедливий розподіл вакцини по території. Скільки просили, стільки й дали, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. Нових заявок на препарат не отримували, тож і доз не надсилали. Усі запитання, кажуть чиновники, до керівництва місцевих медзакладів. Сьогодні приходить ще в Львівську область 38 800 доз коронаваку. Це велика кількість, достатня кількість. Завтра має прийти вакцина Pfizer 18 700 доз. Тобто вакцини є достатньо. Важливо тільки, щоб керівництво на місці закладів охорони здоров'я трошки потурбувалося за організацією роботи і пришвидшило вакцинальний процес. Допоки чиновники та керівники медзакладів з'ясовують свої функціональні обов'язки, лікарі та пенсіонери і далі чекають на щеплення. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. У селі В'язівок на Черкащині пожежники зняли з охопленої полум'ям водонапорної башти трьох місцевих жителів. Попередньо ті різали металеві конструкції всередині споруди. Як раптом вона зайнялась. Вибратися самотужки було неможливо, тож довелося чекати порятунку. Надзвичайників викликав перехожий, який помітив дим. Чоловіків евакуювали і передали медикам. Щоправда, від шпиталізації вони відмовилися. Тепер пояснюють поліцейським, що робили в башті. На Прикарпатті в гонитві за яскравим кадром ледь не загинув 17-річний юнак. Хлопець заліз на найвищу точку залізничного мосту і зірвався з нього на електричні дроти. Зараз потерпілий у лікарні, у нього обпечена чверть поверхні всього тіла. Які прогнози дають медики, розповість Жанна Дочак. Приміське село Хриплін, залізничний міст через річку Бистриця. Непритомного юнака на залізничних коліях знайшов велосипедист, який прямував на інший берег. У хлопця той впізнав свого друга. Підлітка відвезли в дитячу обласну лікарню з тяжкими опіками по всьому тілу. Пацієнт поступив в стані травматичного шоку, опікового шоку, зумовленого, скажімо, ураженням високовольтним електричним струмом. Загальна площа опіків 25%, але це все глибокі опіки з пошкодженням правої і лівої кінцівок верхніх і правої нижньої кінцівки. Хлопцеві 17, Івано-Франківську навчається в професійному ліцеї. Того дня він саме збирався їхати додому на літні канікули, розповідає мати. Мені просто перезвонили і сказали, Лесю, сталася трагедія. Струмом вдарило, але де саме, я не знаю. Очевидців, які бачили, що саме сталося з юнаком на мості, поки що немає, кажуть правоохоронці. Основна версія та, що хлопець, бажаючи зробити фотографію, заліз саме на найвищу точку цього моста. Ми не відкидаємо жодні інші. Крім того, відпрацьовуємо друзів цього хлопця. Місцеві, які живуть неподалік від залізничного мосту, розповідають, там постійно збираються підлітки. Діти переважно лазять десь по верху самому, лазять, скачуть десь по горі. Цей хлопець не єдина жертва екстремального селфі на Прикарпатті. Кілька років тому ледь не загинув 14-річний юнак, який задля крутої світлини видерся на естакаду теплотраси та зачепився там за електричний дріт. Жанна Дучак, знову та нас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Трагедія сталася напередодні на Львівщині. 12-річний хлопець загинув під час екскурсії до Кам'янецького водоспаду у Карпатах. Він послизнувся і впав у воду, вдарившись об каміння. Травми виявилися несумісними з життям. Відомо, що на екскурсії було 44 дитини зі Львова. За ними наглядали троє вчителів і двоє батьків. Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилися, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть. На Донбасі за минулу добу порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Втім, ворог і надалі продовжує збільшувати арсенал та стягувати на передову бронетехніку. Поки на фронті триває відносне затишшя, сапери ЗСУ розмінували майже 3 гектари території та передали на знищення 95 вибухонебезпечних предметів. Про ситуацію на передовій Ігор Левинок.
Луганщина – передова лінія, яку утримують наші піхотинці. Владиславові 26 років, і 6 із них хлопець у війську. Родом із Сумщини, пішов захищати Україну добровольцем. До цього працював на пивзаводі, розливав напій. Влад жартома каже, то була робота, чоловіча мрія. Та всі плани на життя зруйнувала війна. Як це так? Прийшли якісь, знаєте, це як до мене сусід прийшов в огород, поставив забор, а свого сказав, це мій город, я буду тут картоплю садити. Тепер пліч-опліч із Владиславом воює двоюрідний брат Денис, на 10 років старший. Рідна кров. Це ж, я, грубо говоря, винянчив. Денис працював адміністратором у супермаркеті, мав гідну зарплату, але вдома не всидів, коли брат в окопах. Особливо, коли він в першу свою ротацію поїхав добровольцем, то, ну, переживав за нього, постійно зазвонювався, що він, як він. Поспілкувавшись з ним, теж вирішив піти в армію. А ще Денис має сина. Той уже вступив до військового училища, хоче стати офіцером. Одна із причин піти в армію, щоб, ну, тобто, дитина правильно мотивована була. Щоб батько військовий, тобто, не, на особистому прикладі, він розумів, хто такий військовий, який він повинен бути. Брати в окопах часто спілкуються і про війну, і про політику. Кажуть, їхня справа тут виконувати накази. Нині триває окопне протистояння, виснажливе. Ні кроку назад, але й жодного вперед. Та бійці певні, рано чи пізно Україна переможе. Доки війна, доки буду служити. А там подивимося. Жінка підтримує, мені саме особисто жінка і дитина підтримує, а все остальне неважливо. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Представники США та Німеччини обговорили газогін «Північний потік-2». Радник із нацбезпеки Джейк Саліван і радник канцлера Німеччини Ян Хеккер порушили питання спорудження газопроводу, зокрема щодо ризиків такого будівництва для України. Також під час перемов обговорили зустріч лідерів Великої Сімки, саміт НАТО, енергетичне майбутнє Європи та пріоритети країн у зовнішній політиці. Нездатні виконувати свої обов'язки. Питання про імпічмент чеського президента Мілоша Земана розглянуть у Сенаті. Причиною такого рішення називають поведінку очільника держави в ситуації щодо вибухів у Вурбетице, яка, мовляв, суперечить Конституції. Нагадаю, у квітні прем'єр-міністр Чехії Андрій Бабіш заявив про причетність співробітників ГРУ до атаки на військові склади у 2014-му. Своєю чергою Земан говорив, що вибухи могли статися через людську помилку. Раніше його неодноразово критикували за підігравання Росії. Невідомі атакували транспортну мережу Нью-Йорка. За даними «Нью-Йорк Таймс», хакери, ймовірно, пов'язані з китайським урядом. У транспортному відомстві міста зазначили, нападники шкоди не заподіяли, але могли заблокувати операційні системи, що відповідають за роботу метро, автобусів і залізниці. Водночас про витік конфіденційної інформації не повідомляється. Пошук злочинців за запахом і слідом, виявлення вибухівки, наркотиків та штурм будівлі. Поліцейські з усієї України разом зі своїми чотирилапими напарниками складають іспити з підвищення кваліфікації. У Житомирському навчальному центрі побували наші кореспонденти. Штурм будівлі, затримання зловмисника та пошук наркотиків. Так відбуваються іспити на підвищення кваліфікації серед службових собак. Цього красунчика звати Ульф. Він вірний напарник під час виконання завдань. За 4 роки своєї служби він знайшов безліч наркотичних речовин. Не помилився він і цього разу. Як це бути підозрюваним, відчули на собі й журналісти. Щоправда, ретельно обнюхавши всіх, Ульф зупинився біля підставної людини, у якої була заборонена речовина. Власник собаки згадує, як Ульф колись знайшов зілля у печі. Звичайна піч, нічого там не було. Тобто відкрив дверцята, ліхтариком присвітив. Окрім перегорілих дров, нічого не було. Він вже просто заліз на цю піч і почав її дряпати. Показується, що все, здесь. Змирившись з цим, я одягнув рукавички і поліз. Де були виявлені наркотичні речовини, канабіс. Розфасований під золою. Тобто, так би просто ми не знайшли його.
Окрім пошуків вибухівки, наркотиків та затримання зловмисників за запахом і слідом, існує ще штурмовий напрям. Таких чотирилапих використовують у спеціальному підрозділі КОРД. Вони незамінні під час найскладніших спецоперацій – захоплення небезпечних злочинців та звільнення заручників. Хорошо! Кінолог, який грає роль зловмисника, каже, відчуває укус навіть через захист. Такий б це костюм не був би, це дуже справді больно. Навіть буває такий, переломів немає, але синяки сильні. Такі іспити з підвищення кваліфікації для службових собак обов'язкові, зазначають у навчальному центрі. Ми ж не можемо навчити собаку один раз і на все життя. Тобто їй потрібно підтримувати робочі якості. Крім того, собака отримує відповідний сертифікат про допуск до роботи. Собака пройшла навчання за 6 місяців, вона отримала сертифікат, а потім їй треба перепідтверджувати раз на 3 роки, перепідтверджує свою фахову компетентність. Цього разу доводили свою професійну придатність 23 службових собаки. Їхні власники результатами задоволені. Кирило Воронко, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». Добудувати школу ще з радянських часів не можуть на Васильівці. На Одещині споруда пережила здобуття України незалежності, кілька криз, революції та навіть програма «Велике будівництво» не допомагає. Чому для учнів ніяк не настане світле майбутнє? Дивіться далі. Ще в далекому 88-му у Васильівці Болградського району вирішили збудувати нову школу, щоб розвантажити стару. Щойно звели перші поверхи, розпався СРСР і роботи зупинились. За 30 років стіни не дали жодної тріщини, розповідає голова ОТГ. Я скажу, що воно достатньо нормально зберігало своє стояння прежде, при якому починалося будівництво. Нет у нас ні єдиної плити, яка, допустимо, прийшла к розрушенню. Останні 10 років громада просить чиновників добудувати школу. Вже 4 рази доопрацьовували проєктну документацію, потім виділені кошти влада спрямувала на боротьбу з коронавірусом. Згодом з'явились нові вимоги до проєкту. Надія була на велике будівництво, адже ще 2 роки тому уряд обіцяв внести об'єкт до програми. Селекторна нарада була, яку проводив прем'єр-міністр Гончарук. Нас там демонстраційно поздравили, ми виїхали з Одеси, машина підпригувала по дорозі, що у нас розпочинається будівництво цього довгостроя. Ну, к сожалению, не почалось нічого. Водночас Васильівська школа переповнена, там майже 500 дітей. Молодші класи змушені навчатися у 2 зміни в окремій старій будівлі. А в кабінетах так тісно, що ледь поміщаються парти. Приходиш і в коридорі бачиш таку картину, що діти ось там на партах переодягаються в коридорі. Готуються до уроків фізкультури. Або взагалі 40-45 портфелів одразу в одному місці. Ви можете собі уявити? Новий навчальний рік під загрозою, адже від січня в Україні діє новий санітарний регламент. Навчання дітей у 2 зміни заборонене. Це вже питання до Держспоживслужби. Чи візьмуть вони на себе таку відповідальність підписати наш акт про початок нового навчального року? Можуть не підписати. Щоб добудувати школу, потрібна проєктно-кошторисна документація. На це вже попросили з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. Щоб цього року ми виготовили цю документацію та на наступний рік цю школу включили у програму фінансування з Державного фонду регіонального розвитку по програмі президента «Велике будівництво». Очікують, що це питання розглянуть на найближчій сесії облради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал «Інтер», Одеська область. 10-річна Настя з Волині потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки гостра мієлоїдна лейкемія. Профільного лікаря у Луцьку не було, тож дитину відразу направили до столиці, а потім на лікування у Туреччину. Наразі Настя готується до чергового курсу хіміотерапії, проте родинний бюджет уже виснажений. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. На цьому відео 10-річна Настуся, як і раніше, усміхнена та сповнена бадьорості. Вона і зараз не забуває будувати плани на майбутнє. Нещодавно, після весняних канікул, у дівчинки різко погіршилося здоров'я. Аналіз крові показав низький рівень бластів. Лікарі припускали, що це лейкемія. Прошу у Бога зцілення. І вірю, що він нам поможе.
Ну, Настя положительна дівчинка. Лікарі казали, що це дуже небезпечне захворювання, що ну дуже швидко розвивається, навіть може розвинутись до ну несприятливого результату за два тижні. У нас ставилось питання про рятування дитини, врятувати дитину. Не лікувати, а рятувати. Із-за того ми швидко зібралися і вже 4-го числа рано прийшов лікар, до обіду зробив виписку в Ахмадіті і вилетіли в Туреччину, їх там прийняли і вже наступного дня, 5-го числа, почали лікування. За лікування в турецькій клініці, яка спеціалізується на онкозахворюваннях, родина сплачує 20 тисяч доларів щомісяця. Курс має тривати півроку. Сім'ї допомагають рідні, близькі, знайомі та просто небайдужі. На кілька місяців необхідну суму вже назбирали. Проте на все лікування коштів не вистачить. Ми виявили захворювання – гостра мієлоїдна лейкемія. Розпочали хіміотерапію після контрольних аналізів. Побачимо, чи можливе повне одужання. Та навіть якщо аналізи будуть позитивними, все одно дівчинка ще декілька місяців має отримувати хіміотерапію. Якщо цього буде недостатньо, можливо, знадобиться трансплантація кісткового мозку. Наразі ми заплатили 20 тисяч доларів за першу хіміотерапію. Її провели, її 8 днів прокапали хіміотерапію. Зараз в неї йде реабілітаційний період після хіміотерапії. Її зараз готують до другої. Лишається ще 4 курси, орієнтовно 20 тисяч за кожен. Якщо продати все, що маємо, і все рівно ми не збираємо таких грошей. Я ходив в Приватбанк, питаю, можна я будинок закладу там заставу, а потім там проценти буду платити і буду потрохи віддавати кошти. Ні, зараз будинки не беруться під заставу. Ну, тобто, виходить, або віддати все задарма і піти на вулицю, або якось поможуть люди. Удома на дівчинку із нетерпінням чекають її сестрички Ліза та Марійка. Сподіваються на допомогу небайдужих, адже вірять, що світ не без добрих людей, і Настя обов'язково одужає. Марічка Мельник, новини, телеканал Інтер. Допомогти Насті можете і ви. Для дівчинки важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити на екрані. Також можете їх знайти на нашому сайті. Подробності у її розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Сьогодні у світі відзначають День велосипеда. Історія двоколісного починається ще наприкінці 19 століття. Тоді винайшли його механізм. А сьогодні це популярний, відносно недорогий та екологічно чистий засіб пересування. В Україні ровери стали особливо затребуваними в період локдауну. Чому? Розповість Марічка Мельник. Богдан їздить на роботу велосипедом від початку карантину. Щодня долає близько 30 кілометрів. Каже, так швидше, ніж годинами стояти в автозаторах. Коли все було зачинено, всі сиділи вдома. Просто погуляти не можна було, да? Нормально. А от на велосипеді кругом можна було поїхати. Тоді і дороги пусті були. Ну, якось воно тоді більше так по кайфу було. Після того втягнувся якось. Велодоріжок у столиці порівняно з європейськими країнами обмаль. Тож велосипедисти повсякчас змушені виїздити на дороги і наражати життя на небезпеку через водіїв. Та й пішоходи не дуже шанують тих, хто на роверах. Багато водіїв неправильно сприймають якось, не звикли, може, до того, що велосипедистів багато. Їх з кожним роком все-таки більше є. Люди не знають, що це такі велодоріжки, і ходять по них, а не по тротуарам. Професіонали не радять початківцям без спеціальної підготовки виїздити на автошляхи. Спершу пропонують набувати досвіду на тротуарах. Починати бажано з об'ємних тренувань. Об'ємні тренування на низькому пульсі, тобто їм потрібно накатати об'єм там 3-4-5 тисяч, підготовить серце своє, зв'язки до більш таких інтервальних навантажень. Тобто не можна відразу починати якісь катати спринти, використовувати ломані важкі передачі. Катання на двоколісному корисне для здоров'я, запевняють лікарі. Велосипед – це дуже корисне аеробне навантаження, яке тренує наші м'язи, покращує кровопостачання з нижніх кінцівок, омолоджує наш організм, не дає застоюватись крові в венах малого тазу. А взагалі найважливіше, кажуть фахівці, це правильно підібраний велосипед. Перед виїздом його обов'язково слід перевірити на справність. Заради безпеки також варто мати шолом, ліхтарики, насос, жилет та запасну камеру. Марічка Мельник, Василь Денді, новини, телеканал Інтер.
Дві місії для вивчення ВНР анонсували у НАСА. Там хочуть дізнатися, як планета стала світом непридатним для життя, якщо вона має чимало характеристик, схожих на земні. На підготовку місії НАСА витратить близько 500 мільйонів. Запуск кожної з них відбудеться впродовж 28-30 років. Метою космічного агентства є вивчення складу атмосфери та поверхні планети, а також її порівняння зі зразками Землі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.